Учні 15-ї Хмельницької школи неодноразово допомагали бійцям, які боронять незалежність України. Майже щомісяця в навчальному закладі збирають кошти на потреби армії. Треба було зібрати кошти. Ми збирали на поїздку, ходили по школі, і в нас діти здавали гроші. Наша школа збирає також їжу для солдатів, ну, як і матеріальну, так і духовну. Ми збираємо книжки, щоб солдати могли якось розвіятися. У нас недавно була ярмарка, учні приносили всяку їжу, і кошти, які ми виручили, ми відправили на АТО. Школярі передавали бійцям малюнки, писали листи та вірші, а також виготовлені власноруч обереги. Усе це передали безпосередньо на передову, запевняє Валентина Базилюк. Ту любов, яку дітки для них посилали на передову, в своїх листах, в своїх малюнках, во всьому, що тільки вони робили, в своїх заходах, які вони робили для бійців, ми все передавали на передову і прапор, свої побажання на прапорі. У відповідь бійці передали юним патріотам український стяг. Ідентичний подарунок отримали й учні 18-ї Хмельницької школи. Вони також підтримують відважних захисників. Цей прапор побував не в одному конкретному батальйоні. Там і правий сектор, там і наші захисники 79-ї аеробригади Миколаївської, там і спецрозвідка. Там і Куйбишевський теж шпиталь. Не беремо одну окрему, чи бригаду, чи полк. Ми стараємося обідати всіх, і щоб всі частинку теж своїх побажань, своєї вдячності бійці висловили на цьому прапорі. Учні 15-ї школи підготували прапор із побажаннями перемоги для бійців. Цей стяг волонтери передадуть 79-й окремій аеромобільній бригаді. Man!